6 червня у столичному клубі «Бінго» відбудеться концерт проекту «Хейль», до складу якого входять представники супергуртів Тімоті Оуенс, вокаліст легендарного гурту «Джудас Пріст», Пол Бостав, ударник «Слеєр», Андреас Кіссер, гітарист «Сепультура». Замість покійного нині Пола Грея виступить Джеймс Лоренцо, бас-гітарист гурту «Мегадес». Концерт буде присвячено пам'яті Пола Грея, засновника та басиста гурту «Сліпнот», який несподівано помер 24 травня. Початок о 18:00.